Тротил. Тринітротолол. Ще його називають ТНТ або ТОЛ. Одна з найпоширеніших брезентних вибухових речовин. Тротил є вибуховою речовиною нормальної потужності. Знаменитий тротил є головним еквівалентом для оцінки руйнівної сили інших вибухових речовин. Являє собою світло-жовту або світло-коричневу кристалічну речовину з температурою плавлення 81 градус. Тротил плавиться у дуже гарячій воді. Температура спалаху 310 градусів. Плотність 1,65 грам на сантиметр кубічний. Фугасність 285 сантиметрів кубічних. Брезентність по ГЕСу 16 мм. Швидкість детонації приблизно 70 метрів на секунду. Об'єм газоподібних продуктів вибуху 730 літрів на кілограм. Тротил був винайдений у 1863 році німецьким хіміком Юліусом Вільмбрандом. Але тротилу не придали значення. І тільки на початку ХХ століття німецький хімік-спеціаліст області вибухівки Генріх Каст зайнявся дослідженням тротилу. Виглядання тротилу немає небезпечних у плані вибуху етапів, що вигідно виділяло його на фоні виготовлення інших вибухових речовин. Тротил став основою вибуховою речовиною для спорядження боєприпасів через його низьку чутливість до зовнішнього впливу, хорошу потужність та можливість шляхом пресування та заливання виготовляти заряди та вибухові снаряди різної форми та маси. Відповідно, його можна заливати у готові снаряди. Тротил малочутливий до механічного впливу, до ударів, прострілів кулею. Тротил можна пилити, свердлити і стругати. Тротил не гіроскопічний, він не абсорбує вологу. Вода не впливає на його фізико-хімічні властивості. У воді тротил не розчиняється. Малочутливий до тертя та нагрівання. Загорається при температурі 310 градусів, а плавиться при 81 градусі. Тротил доволі безпечно може бути нагрітий до температури плавлення. На відкритому повітрі тротил не вибухне, якщо його підпалити. Він просто згорить. Але у закритому просторі через збільшення тиску горіння може перейти у вибух. Тому не варто ним палити грубку. Тротил хімічно інертний. Він не вступає в реакцію з металами. Тротил може дуже довго зберігатись. Під впливом сонячного світла він зазнає фізико-хімічних перетворень, змінює колір на темно-коричневий та можливе підвищення чутливості до зовнішнього впливу. Прям не вибухівка, а мрія. Тротил застосовується у промисловості та у військовій справі, як у вигляді самостійної вибухової речовини, так і у вигляді сумішей. У військовій справі тротил часто використовують у суміші з гексогеном. Зазвичай тротил буває пресований, литий та порошкоподібний. Тротил невідчутний для людського нюху, але не для спеціально натренованих собак. Тротил виготовляється з толуолу у процесі нітрування. Для виготовлення тротилу толуол обробляється сумішю азотної та сірчаної кислот в холодному середовищі. Тротил можна ініціювати тільки вибухом, капсулем-детонатором або вибухом іншої брезентної вибухової речовини. Пресований або порошкоподібний тротил ініціюється капсулем-детонатором, наприклад, КД-8. Литий тротил ініціювати важче. Зазвичай для ініціювання литого тротилу використовують проміжний детонатор у вигляді шашки з пресованого тротилу, яка підривається капсулем-детонатором. Або біля капсуля детонатора поміщають трохи пластиту. Для підривних робіт зазвичай використовуються пресовані тротилові шашки. 200-грамові, довжиною 100 мм, шириною 50, висотою 25 мм. Шашка має гніздо для капсуля детонатора номер 8. Він позначений чорним кольором. Шашка огорнута папером, просоченим парафіном. Зазвичай він буває жовтого, червоного, сірого, зеленого або синього кольорів. 400-грамова шашка довжиною 100 мм, шириною 50, висотою 50. Гніздо для капсуля детонатора розташоване зверху. Може мати у цьому гнізді металеву втулку з внутрішнім різьбленням для кращої фіксації електродетонатора ЕДПР з зовнішньою різьбою. Такі шашки мають відповідне маркування. Ось така тротилова шашка з різьбленням, внутрішнім різьбленням. Різьблення М10 на 1 мм. Ось видно втулочка всередині.
щоб в неї можна було закручувати електродетонатори або інші детонатори, які мають різьблення. Все, детонатор міцно сидить. Є ще 75-грамові шашки. Їх ще називають буровими через використання для підривних робіт у ґрунтах. Такі шашки закладають у шпурах, зроблених буровим інструментом. Діаметр шашки 30 мм, довжина 70. Тротилові шашки постачаються у ось таких ящиках. Вага брутто 32 кг, вага тротилу 25 кг. Ось так укладені. Ящик має розміри 49 см на 25 на 35. Ці дані можуть бути вам корисними, якщо ви будете використовувати один або декілька ящиків з тротилом як зосереджений заряд. Для цього потрібно зняти оцю дощечку, відкрутити два саморізи. І ось тут є отвір. Це якраз отвір для електродетонатора. Тут є така дощечка, і під цією дощечкою тротилова шашка з різьбою. 400-грамова тротилова шашка. Для кращої фіксації електродетонатора ЕДПР з зовнішнім різьбленням. Відповідно, поставили дощечку, зробили в папері отвір, вкрутили електродетонатор та використали весь ящик. З Радянського Союзу пішла дурна традиція. Після того, як майбутній сапер підірве свою першу тротилову шашку, проводити посвячення у сапери, з'їдаючи трохи тротилу. Тротил – токсична для організму людини речовина. Його не потрібно їсти. Навіть трішки. Навіть якщо дуже голодний. Дихати тротиловим пилом при випотрошенні ТМКи теж не буде корисно. Під час горіння тротил виділяє у повітря шкідливі речовини. Тому грітись тротилом у бліндажі – це дуже погана ідея. Але навіть грітись ним на відкритому повітрі – теж не дуже хороша ідея. На рахунок цього лісник записав дуже хороше відео. Посилання на нього в його телеграм-каналі буде у описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.